Дорожня карта повернення Криму. Уряд затвердив план заходів щодо реалізації стратегії деокупації і реінтеграції півострову. Це документи, які містять детальні кроки деокупації та залучають до цього найкращих експертів та аналітиків з усього світу, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сам проект стратегії деокупації і реінтеграції тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь ще 11 березня ухвалила Рада національної безпеки та оборони. Завдання стратегії – створення умов для деокупації та безпечної реінтеграції півострова, нейтралізація загроз національній та міжнародній безпеці та забезпечення прав і свобод людини. Він разом із відповідною стратегією буде нашою комплексною дорожньою картою, завдяки якій ми повернемо український Крим. Ми вже наголошували, що Кримська платформа – це не одноразовий захід, який зникне потім з порядку денного. Ми приймаємо комплексні документи, які містять дуже детальні кроки деокупації. Ми залучаємо до цього питання найкращих експертів та аналітиків з усього світу. Ми документуємо всі злочини країни-агресора і змусимо Росію платити за ці злочини в міжнародних судах. Ми працюємо з нашими країнами-партнерами там в рамках міжнародних організацій, в рамках міжнародних домовленостей, аби тема Криму постійно була на світовому порядку денному.